Генеральний прокурор України Юрій Луценко готується звітувати у Верховній Раді про підсумки першого року своєї роботи на займаній посаді. Луценко на своїй сторінці у Фейсбук опублікував інфографіку, в якій вказав свої основні досягнення. Зокрема, за даними глави ГПУ, за цей рік в суд було направлено понад 7 тисяч обвинувальних актів. Луценко також зазначив, що серед його досягнень – це передача до суду справи екс-президента України Віктора Януковича. Він повідомив, що державі було повернуто 52 мільярди гривень, зокрема 39 мільярдів в ході розслідування провадження за обвинувачення Віктора Януковича. А от прем'єр-міністр України Володимир Гройсман анонсував масштабну реформу міністерств, щоб створити для себе більш лояльну середу в кабінеті міністрів. Таку думку висловив політолог Олексій Якубін. Також, за його словами, рішення про реформування було прийнято, щоб зменшити квоти політичної партії «Народний фронт». Крім того, експерт зазначив, що дана ініціатива – це своєрідний піар Гройсмана. Нагадаємо, що прем'єр-міністр України Володимир Гройсман оголосив масштабну реформу держслужби, яка включає докорінне реформування Кабміну. У нас вже є на зв'язку політичний експерт В'ячеслав Потапенко. Добрий вечір. Добрий вечір. А перш за все, з вами хотіли обговорити і так проаналізувати рік роботи Юрія Луценка як генерального прокурора України. Сам він на своїй сторінці у Фейсбук відзвітував, показав інфографіку, що і кошти повернули, і от справу проти Януковича відкрили, і 7 тисяч обвинувальних актів до суду передали. А ви як його роботу оцінюєте? Ну, я можу сказати, що він був, як сказати, не гірше за попередників. Тобто всі очікування в повній мірі, звичайно, не виправдалося. Але сказати, що він там якось працював гірше, ніж ті, хто до нього, так ні. От. Він залишився політичною фігурою, він не пішов з політики. Я б сказав, що його, скоріше, особистий рейтинг навіть зріс. Що стосується, ну, взагалі ситуацію з вирішенням питань в сфері правопорядку, то, звичайно, вона не покращується, але це пов'язано не виключно з його діяльністю, тобто тут причин багато, я б все на нього не звалював. Але сказати, що йому вдалося якось переламати ситуацію і докорінно змінити, покращити її, я б теж не став. Тобто, ну, так, 4 з мінусом, якщо так, таким оцінкам. В бальній системі, то чи по 12-бальній? Ну, по 20-бальній, ну, серединка, десь там, 10-12. А якщо говорити і про кандидатуру Юрія Луценка на пост голови ГПУ, а зараз активно обговорюється можливість його і зняття займаної посади, є ініціатива від «Самопомочі», а вони навіть там підписи збирали про те, щоб його усунути з займаної посади. І дещо схожу думку сьогодні висловив і представник «Батьківщини», а він сказав про те, що варто звільнити Арсена Авакова. І, в принципі, «Батьківщина» завжди казала про те, що вони напроти і Луценко також звільнити. Наскільки це зараз є можливим? Ну, я думаю, що це буде вирішуватися в комплексі з прем'єром. Звичайно, ті фракції, які вийшли з коаліції і позиціонують себе як опозиція, мають гарну нагоду для того, щоб покритикувати, для того, щоб висловити своє незадоволення для того, щоб натиснути на діючу владу. Але, ну, таких реальних підстав для відставки, якщо серйозно, я не бачу. Ви кажете про те, що це буде якась підв'язка з прем'єр-міністром, тобто, можливо, їх або одночасне звільнення, або вони, ну, те, що залишиться один, означає і залишення на посаді іншого, чи яка тут підв'язка? Ну, зв'язку я бачу таким чином. От у нас є Верховна Рада, там ніби є якась формальна більшість. По факту, останнім часом голосів не вистачало. Коли хотіли перезатвердити цей уряд, то і голосів для того, щоб його зняти, не було, і для того, щоб залишити, не було. Це все відклали на місяць, до 15 числа. Зараз ми це все чекаємо.
Ми бачимо, що випадково в цей же час постали питання про голову Нацбанка, про голову Держкоммайна. Тут теж знову випливає до певної міри питання про прокурора, виникає питання про силових міністрів. Тобто мова йде про певні закулісні торги щодо оновлення влади, тобто ті партії, які знаходяться в опозиції, а точніше ті групи депутатів, які приписані до певних партій, вони хочуть покращити свої позиції, висунути своїх представників на якісь більш-менш кращі посади. І для цього вони тиснуть на діючу владу, показуючи на те, де недопрацьовано, де хто чим не справився по різних позиціях. От. І це один з елементів, в тому числі і тиск на щодо прокурора. От таким чином я бачу цю зв'язку. Тобто прямої зв'язки, звичайно, між Гройсманом і Луценко немає, окрім того, що всі вони є командою президента України. А зараз ви кажете, ну і багато інших експертів також кажуть про те, що це може бути якийсь політичний торг, так, між коаліцією, між іншими політичними силами. Зараз, якщо розглядати це в такому контексті, які політичні сили, представники яких політичних сил можуть обійняти нові посади? Є от вакантні, як голови Нацбанку, але є і міністри, яких планують, і багато хто казав про те, що можуть їх зняти, як міністр інфраструктури та виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Ну так, це є. Ну я думаю, що треба ж залучати нові депутатські групи, а бажано фракції до коаліції. Якщо вони домовляться з тією ж самою Самопоміччю, мені здається, що мало ймовірно, що вони домовляться з Батьківщиною, Радикальною партією, то можливо хтось з них або близьких до них людей, які не є депутатами, може обійняти певні посади в керівництві. От таким чином. Або у нас є дуже багато так званих незалежних депутатів, депутатів, які повиходили з фракції, депутатів, які обралися по мажоритарних округах і утворили групи з абсолютно нейтральними назвами, але по суті вони афілійовані з певними фінансово-промисловими групами, які фінансують окремі ці партії. Тому вони можуть бути зацікавлені. Я не готовий зараз називати прізвище, тому що ж питання, по суті, не в прізвищах. Питання про модернізацію діючої коаліції. Да? Ну, не формальної коаліції, а фактичної коаліції. Це буде відбуватися завдяки кооптації або залученню на владні посади нових фігур. Ну, називати конкретні фігури нема сенсу, тому що ви ж розумієте, тут в 2014 році прийшли нові люди, їх призначили, і вони через 3 дні були всеукраїнсько відомими, а через 2 тижні вже зустрічалися там з президентами зарубіжних країн. Тобто це робиться дуже швидко, коли людина обіймає посаду, вона дуже швидко стає відомою. Так що те, що вона невідома, і ми не знаємо їх зараз прізвищ, це нікому не завадить. А зараз, якщо говорити в контексті і Кабміну, і оновлення там от посад міністрів, Володимир Гройсман оголосив масштабну реформу держслужби, і яка включає докорінне реформування Кабінету міністрів. А зараз це слід очікувати просто там от змін керівників якихось міністерств, чи це буде зміна докорінна і роботи, і можливо це якось відобразиться на ефективності роботи, чи це скоріш там якась більше піар-заява? Ні, ну якщо буде та реформа, про яку заявлено, то вона звичайно змінить і структуру, і штатний розклад, і до певної міри систему управління. Але кадри, я думаю, збережуться. Тобто, в принципі, ж кадри ж не дуже і мінялися і після 13-го року, і в 7-му році, і так далі. Тобто кадри держслужби, на ті реальні люди, які працюють на посадах там головних спеціалістів, керівників відділів, вони здебільшого залишаються багато років, вони є кар'єрними державними службовцями, вони служать державі.
А політичні посади, типу міністрів, заступників міністрів, там інколи керівників департаментів, вони змінюються. І оці робочі люди, які тягнуть цей воз вже багато років, вони все одно залишаться, куди їх не перетасують, як не переназвуть ці міністерства, вони будуть за невеликі гроші, і здебільшого вони не мають можливості чи навпаки спокуси займатися корупцією, вони будуть це тягнути. А керівників переназначити, це дасть можливість призначити якихось нових людей, старих людей звільнити, не роблячи з цього скандалу, просто в зв'язку із зміною штатного розкладу. Багато реформаторів вже втомилися, багато людей, які прийшли з бізнесу, вони це сприймали не як службу державі, а просто як певний. В'ячеславе, побачимо, як буде реформуватися і кабінет, які будуть наслідки. Дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з політичним експертом. В'ячеслав Потапенко був у нас на зв'язку.